А знаєте, мені завжди здавалося, що екзотичні японські сакури, вписані у наші сади і вулиці, це не тільки про красу і такий звабливий рожевий колір. Це особлива історія про гостинність нашої землі і про те, як давним-давно вона об'єднувала далекий схід і наш колоритний український захід. А ще це потужний туристичний бренд, якому більш ніж 700 років. Ми знову в дивовижному Закарпатті, в сезон його розквіту, і починаємо особливий шлях відновлення і розради, що так нам необхідні для перемоги. Дякуємо за цю можливість нашим рідним оборонцям. Слава Україні! Слава нашим героям! Поїхали! Отже, квітучі сакури. Це вже такі нерозривні асоціації із весняним теплом на Закарпатті. Щоб ви знали, японці, які, власне, і вивели цю красиву декоративну породу, називають сакурами будь-яку вишню. Але цей особливий рожевий вид є прадавнім національним та навіть бойовим символом. А у нас та в Європі сакура – виключно екзотична окраса ландшафтів. Перша згадка про японську вишню в Ужгороді зустрічається в письмових джерелах ще з 14 століття. Тоді колишні розпорядники міста Другетти експериментували з озелененням і насаджували в саду дерева, завезені з Італії. А згодом тут активно розвивали мікрорайон Малий Галагов. Тепер це одна з центральних локацій міста, що славиться чеською архітектурою. А на період кількох весняних тижнів стає найтоповішою фотозоною для гостей. Сьогодні важко віриться в те, що майже 100 років тому замість вуличок тут були болотяні заводі. І це підкреслює назва локації – Галагов, від італійського «лаго» – озеро. Тоді багатьом рослинам цей ґрунт не підходив, на відміну від сакур, яким так полюбився м'який закарпатський клімат. А нині без цих ніжних дерев вже важко уявити міські вулиці та приватні сади. Можна сказати, що пік цвітіння і навіть окремий сакуровий фестиваль тут офіційно відкривають новий туристичний сезон і, попри все, надихає на життя. В кого більше сакур, в кого вони старші та пишніші, хто їх вкрав у японців, що були тут проїздом, чи ні? Поява декоративних вишень на Закарпатті – це вже така стара історія, що поросла не лише рожевими квітами, а й анекдотами та легендами. І точиться вона між двома найбільшими туристичними містами Закарпаття. І оскільки минулого разу ми з вами вже блукали вуличками Старого Ужгорода, то тепер навідаємо не менш заквічене Мукачево. Кажуть, якщо древній Ужгород – серце Закарпаття, то Мукачево – його душа. Широка і гостинна. Погляньте лиш на цю сакуру, що так по-сестринськи прийнята садовою черешнею. Це так по-мукачевськи. Прикрите невисокими зарослими горами по один бік і з безкраїми рівнинами по інший, одне з найдавніших і найзатишніших міст України – пишається своєю унікальною мультикультурною історією. І теж, що весни шаріється квітами від щедрого весняного сонця.
До слова, саме тут, у тихому середмісті, неподалік університету, живе старійшина міських сакур. Кажуть, висаджена ще в 1926-му. Якось містяни вже бралися порахувати точну кількість квітучих дерев. Нарахували аж 7 тисяч, найбільше в Закарпатті. Але, направду, здається, що це задача з зірочкою, адже щороку їх стає ще більше. І не тільки сакур. Тут зростає новий тренд – квітковий туризм. Навіть в пам'ять про героїв містяни висаджують не холодні пам'ятники, а живі квіти. Мукачево – місто-атмосфера. Причому атмосфера така, яку ви самі для себе оберете. От нині суцільні рожеві мрії, бо тут зростає найдовша алея сакур в Україні – 1300 метрів. Алею, крім популярних квітучих дерев, це старе місто на відносно невеличкій території зібрало дивовижний букет унікальних пам'яток різних епох і стилів. І все це квітне під легендарним замком багато віків, незалежно від сезону. В який день і який рік було засноване Мукачево, історики вагаються і досі не можуть дійти згоди в цьому. Бо ж люди на цих землях оселились так давно, що копнувши глибше, можна зламати лопату. І ще на початку першого тисячоліття до нашої ери на території Мукачева та його околицях будували укріплені поселення. Але що стосується саме міста, то офіційно прийнято вважати, що Мукачево засноване 896 року. До речі, багато хто досі помилково називає це сиве містечко Мукачеве. Це викривлення назви радянського розливу, і воно довго вгризалось в тутешні вулиці. Але історично вірно говорити Мукачево. Нині ця назва затверджена як частина історичної спадщини. Тож, виправляйтеся, мукачівцям буде приємно. А що ж до особистого знайомства, то більшість туристів починають пізнавати Мукачево згори, від стін найвидовищнішої пам'ятки і найкраще збереженого форту на території України – знаменитого Мукачевського замку. Або й зовсім обмежуються ним. Та в нас на цю мандрівку інший план. У затінку величної твердині розкинулось неймовірно затишне середмістя. І, здається, воно створене для оглядової прогулянки. На центральному майдані на вас в будь-який час чекає стара міська ратуша. Діюча і казкова. Тут до сих пір працює міська рада, хоча будівля зовсім не асоціюється зі справами державними. Її по праву вважають однією з найкрасивіших ратушей в Європі. А в мене мимоволі закрадається думка, що ілюстратори Діснею якось навідували Мукачево і черпали натхнення. А зовсім поряд із нею у схованому від стороннього погляду дворику розташувався Мукачівський білий дім. Прізвисько вже дали сучасники, а от заклала цей камерний палац відома на Закарпатті династія трансильванських князів Ракоці. Ще в 17 столітті вони збудували в центрі Мукачева кам'яний одноповерховий будинок. А через століття їхні володіння відійшли графам Шенбурнам. Ті довго господарювали в місті і вже найняли відомого баварського архітектора та оздобили родинну резиденцію в стилі барокко і ренесансу. Шенбурни жили в охайному палаці 200 років, так вподобали місто. А нині тут живе мистецтво і діє дитяча художня школа. Але й туристам тут раді в робочий час. Блукаючи вуличками Мукачево, ви не раз і не кілька почуєте ім'я Мартин.
Він, до слова, уже зо 5 років на коні зустрічає гостей в самому центрі. І він же зображений на тутешньому гербі. А ще він неодмінно доведе вас до міських сакральних святинь. Адже Мукачево з давніх давен славиться своєю поліконфесійністю. Тут давно і мирно правлять служби православні, греко- та римокатолики, реформатори, юдеї. Та незалежно від віри, що сповідується у цих храмах, це вражаючі форми історичного центру. Одна із найстаріших сакральних будівель міста. Неодмінно зазирніть, як матимете час. По-перше, це цікава архітектурна пам'ятка. А по-друге, тут можна дізнатись купу цікавого з життя покровителя і вже почесного жителя міста. Наприклад, як він, будучи нащадком римської військової династії і сам дослужившись до високого чину, став архієпископом. Ну, це історія не тільки про Мартина, а й про більшість корінних жителів Мукачево. Катедральний костел Святого Мартина велично підноситься над центральною площею. Майже 5 віків тому його будівля була знищена вогнем, а згодом відновлена місцевою домінією. На відміну від цієї невеличкої готичної каплиці, що була вівтарною частиною старого костелу, і досі береже на своїх стінах середньовічні розписи. Центральні вулички Мукачево повні цікавих дрібних деталей, тож будьте уважні. А ще я одразу відчула, що міська архітектура надзвичайно комфортна для ока. Під час такого пішого екскурсу настає суцільне розвантаження від високої забудови. Тут немає хмарочосів і скляних монолітів, і попри своє середньовічне монументальне минуле, вас заманливо супроводжують європейські та надзвичайно комфортні вулички старого міста над Латорицею. Мукачево ніби прикрашене урочистою стрічкою і розрізане вздовж широченною береговою лінією. І це не ландшафтний дизайн, а історія норовистої Латориці, такою ж непередбачуваною, як і саме місто. Вона, бувало, несла шалені повені, а тепер несе романтичні краєвиди для гостей і містян. А ще, як виявилось, це рибне місце. Шкода, що я не взяла вудку. Кажуть, у синіх водах Латориці ловляться майже всі види риб, які тільки можна знайти у межах України. Від щуки та карася і навіть до дунайського лосося. Ну, а я нині принаймні зловила тут відблиски теплого вечірнього сонця. І це саме той час, коли вже варто навідати топ-магніт у цій зеленій долині. Мукачево – одне з небагатьох міст в Україні, що має власний гімн. І починається цей символічний текст словами «Славетну історію кожного дня Мукачево пише віками». І це чиста правда. А ілюстрацію до неї можна побачити ще до того, як ви заїдете в місто. Бо вона красується високо над затишними вуличками на затихлому вулкані ще з 11 століття. І то лише офіційна згадка. Та й Мукачівський замок не був таким, яким ми його знаємо нині. Ще навіть не був названий паланком за свій гострий паркан. Але про все по порядку. Власне, коли так впритул наближаєшся до нього, всі думки про історію трохи випаровуються. Залишаються самі емоції від цієї величі. Але все ж, як без цікавих фактів, коли ми на подвір'ї легендарного форту, що жодного разу не був підкорений у відкритому бою. Його справедливо вважають непереможним рубежем мультинаціонального заходу України. Паланок, безумовно, замок Велетень. Він має аж 3 тераси. І за всю свою буремну історію належав багатьом знаним європейським родам.
а згодом ще 100 років був політичною в'язницею Австро-Угорської імперії. Серйозно, цей форт називали Угорською Бастилією. Я бувала тут багато разів, але завжди залюбки слухаю його захопливу історію. І ніхто не розповість її краще за сучасних нащадків мукачівців. І вже повірте, в цих стінах завжди буде що і кому розповісти. Для нас із вами я заздалегідь домовилась про ексклюзивний супровід з одним із топових краєзнавців регіону. Знаєте, Олександре, я багато бувала разів тут, але ця твердиня завжди змушує мене заклякнути і стояти, мовчати, насолоджуватись атмосферою. А інколи здається, що тут стіни можуть говорити, бо стільки всього бачили. З чого взагалі почалась історія замку Паланок? Почалася з двох речей. Це перша консолідація королівської влади в тодішньому Угорському королівстві, тому що замки були з уособленням її могутності. На початку 14 століття утверджується рід Анжу, і він хотів прям контролювати ці землі, хоча замок був побудований незадовго до їхнього пришестя. А друга причина – це монголи, які показали під час своєї кампанії, що існуюча система укріплень, вона дуже неефективна. Вони фактично в двох битвах знищили основну армію і просто ходили, грабували все, що їм підверталося під руку. Тому було вирішено укріпити північно-східний кордон королівства. Візуально він починався з забудови верхнього подвір'я. В одній з експозицій ви, власне, побачите, як розвивалася, еволюціонувала система укріплень. З цього, що ми бачимо перед нами, напевно, найстаріша споруда за моєю спиною – це оця зрізана башта рондела, яка знаходиться перед нами, і вежі 17 століття. Бокові годинникова вежа дещо пізніша. 17 століття – найзірковіший час для Паланку. Саме в цей період він, озброєний новітніми бастіонами, стає однією з найсучасніших бойових фортець того часу. А згодом уже резиденцією вельмож, в'язницею, військовим містечком і, даруйте, в часи креативу радянщини, навіть багатоквартирним гуртожитком та профтехучилищем. Власне, всю еволюцію замку від однієї башти на високому пагорбі до такого от велетня на вулканічній горі можна не просто уявити, а побачити наочно. Не так давно тут відкрили найсучаснішу музейну експозицію. Тут вам і макети, і інтерактивні щоденники – і навіть основи середньовічної архітектури. Не знаю, як ви, а я в таких умовах завжди тяжію до того, що можна відчути на дотик, або принаймні побачити у реальній величині. І на такі атракції легендарний замок теж ніколи не скупиться. Замковий колодязь – один із найвагоміших і найпомітніших експонатів. Можна сказати, що це таке живильне серце замку. Цікавість туристів за весь цей час утворила довкола нього стільки легенд, можна просто збитися з ліку. Але воно й не дивно, адже копальня глибиною 76 метрів більш ніж 600 років тому, і це без спецобладнання, уявіть. Численні дослідження істориків і геологів кажуть про те, що окрім колодязя, тут мав би бути ще й глибинний підземний хід від замку. Та доказів тому поки не знайшли. Хоча цікавість не втихає, і пошуки артефактів плануються. До речі, про артефакти. От це сьогодні Олександр, так би мовити, у цивільному. А часто його можна побачити посеред сучасних турнірів у лицарській збруї. Адже де, як не в закарпатських твердинях, у таких от реальних декораціях культивувати та берегти традиції середньовічного бою. До речі, історія незмінна, а от підхід до екскурсій тут вже сучасний. Це такий музей, мрія кожної дитини. Кімната, де все можна чіпати, мацати, взаємодіяти, і тобі нічого за це не буде. Як? Личить мені? Звісна річ, замкові експозиції продемонструють вам всю багатошарову історію цього красення. Навіть подобу камери у колишній політичній в'язниці покажуть. А ще колекції одягу, зброю, документи. Чого тут тільки немає, аби проілюструвати широченний стос історії. І це ще не все. Нехай Олександр нам пробачить,
Але хіба хтось може розповісти історію паланку краще, ніж сам паланок? Колись давно я був молодим і мав зовсім інакший вигляд. Було це у темні часи середньовіччя, коли фортеці намагалися будувати якнайвище. От і я був таким. На горі височіла кам'яна вежа, яку у фортифікації називають донжон. Такого ці кам'яні стіни ще не бачили. І, певно, не могли собі уявити. Але ми з вами на сам кінець сидимо у замковому кінотеатрі на ексклюзивній мультиплікаційній екскурсії, що її веде тут сам замок, розповідаючи про своє життя від народження на верхівці старого затухлого вулкану і аж до сучасного буття в молодій, але гордій родині України. І доки на екрані красиво оживають тіні минулого, зовні товстими стінами розливаються медові фарби заходу сонця. Так пишеться історія нового дня легендарного символу нескореності Закарпаття. Мукачево – місто-фортеця з особливою оборонною історією, адже дуже давно стоїть на перетині шляхів. Його войовниче минуле можна вивчати кілька тижнів, і воно з радістю відкриє вам артефакти доби Галицько-Волинського князівства, Трансильванії, Австро-Угорщини. Але чомусь досі у таких от соковитих хащах воно ховало кельтську історію. Але від нас з вами ж нічого не приховаєш, тим паче європейські історики серйозно відзначають, що в жилах кожного десятого жителя Закарпаття тече кельтська кров. І ми зараз з вами йдемо до їх старого городища. Тут таки над містом нависає одне з найбільших таких не лише в Україні, а й в Європі. І я завчасно покликала одного з кельтських спадкоємців і заразом одного з топових гідів краю. Максим точно виведе нас із нетрів, ну і прямо до колишнього поселення кельтів. Опідуму на старий манер. На самій околиці важко не помітити невисокі гори, що ніби природною брамою прикривають ще заспані ранішні вулички Мукачева. Галіш і Ловачка. Ці сиві, але повні життя пагорби-сусіди точно бачили, як народжувався і міцнів велетень паланок, і як обростав пасмами міста більш ніж тисячоліття. Та що таке тисячоліття для гір, що формувались і пишніли квітом мільйони років тому? І що, власне, таке дати в історії для міста, де вже в першому тисячолітті до нашої ери будували городища північно-фракійські племена? Кельти сюди прийшли пізніше, але я на цьому етапі вже трохи заплуталась у родоводі містян. Максиме, знаєте, я от чесно скажу, що в моїй уяві кельти – це такий збірний образ кіно і документальних стрічок. Родоволосі, міцні, хлібороби, римляни їх взагалі відносили, здається, до варварів. Але ж вони відрізнялись залежно від того, де жили. Чи відомо, якими були кельти з-під Мукачево? Хтось вважає, що це були друїди, якась духовна еліта, хтось називає їх вівчарями. От це поселення на схилах гори Галіш-Ловачка, десь 200 років до нашої ери тут було присутнє. Це був ремісничий центр. Археологи, дослідники розрахували, що це десь приблизно 15 гектарів було поселення на схилах цієї гори. Тобто місце, де ми зараз стоїмо? От зараз буквально ми на кельтському поселенні і знаходимось. Були знайдені 24 такі півзаглиблених землянки, помешкання, були господарські ями, і тут займалися обробкою заліза. І це, крім того, був такий центр знаті, бо саме з появою кельтів тут в Закарпатті згадується занепад куштановицької археологічної культури. Це от буквально через місто за пагорбом північно-фракійських племен. Залізна зброя, прикраси, кераміка, інвентар –
тут було знайдено чимало артефактів буття кельтів. До слова, частково все це зберігається в запасниках Ужгородського музею. Знайшли навіть форму для монет, які тут відливали. От вам і хлібороби та друїди. Кельти не випадково оселились саме на цій горі. По-перше, вони найчастіше селились на пагорбах над долинами річок, а прямо у підніжжя Ловачки, там, де тепер асфальт, в той час бігла стрімка латориця. А ще ж вони тяжіли до заліза і везли його сюди із сусіднього Берегівського району. На той час цей комплекс був другим за розміром залізообробним центром Європи. Там були знайдені, досліджені близько 300 залізоплавильних горнів старовинних. І розрахували, що потужність того залізорудного центру складала десь десятки тонн заліза на рік. І він задовільняв потреби і Галіш-Ловачки, і значно далі поставки заліза були. Так що час кельтів тут тривав десь до 60-го року, поки сюди вже даки не прийшли і стали кельтів витісняти. Шкода, що саме городище кельтів нині можна хіба уявити. Від присутності тут древніх племен нічого не лишилось. Але кельтські укріплення можна віднайти у рисах старого міста. Адже за традиціями середньовіччя усе старе каміння було використане для будівництва замку та перших кам'яниць Мукачева. Як воно відбувалось, древнє городище Галіш-Ловачка споглядало із висоти своїх вигинів. Бо що тут точно не підвладне часу, так це видне вікову долину. Один з найкращих. Однозначно. Знаєте, про що думається? Про те, що ця дивовижна земля, викована у вогні вулканів і закалена водою стрімких потоків, здається, не перестане дивувати і дарувати відкриття. Залізом нікого вже не здивуєш, правда? А як вам рідкісний органічний мінерал ароматичного вуглеводню? Його знайшли і відкрили саме у Мукачівському районі, а назвали карпатит. Тож затримаємось у цих дібровах Галіш-Ловачки і ще пошукаємо дива. Клімат Закарпаття дуже комфортний і гостинний, як і сам регіон, помірно континентальний. А тому тут ніколи не буває чогось забагато чи замало. Не надто спекотно і не дуже холодно, не надто сухо і не дуже мокро та сніжно. А якщо говорити про кліматичні умови Мукачівського району, то вони взагалі офіційно визнані морськими. Отак ідеш-ідеш лісом, а тобі в обличчя дмухає вітер з Атлантики. І це, до речі, ідеальні умови для екзотичних рослин, таких як чай. Прямуємо до легендарної Мукачівської плантації. У гущавині лісу, і а вже ж без вказівників. Це певний оберіг селекціонерів від надмірної цікавості туристів. Утім, з надійним провідником і екскурсійно знайти плантацію можна і варто. За кілометр соковитими дібровами дубу, грабу і буку, і от ми нарешті на місці. Ну ось дивися, оця ділянка доглядається. Боже, яка краса! Я зараз згадала всі індійські фільми, які дивилась з бабусею. А як не згадати? Це ж чай, який я бачила зранку у чашці. І ще безліч разів у природознавчих фільмах на екрані. А тут він ось живий, зелений і кущиками. Натуральне. Тут можна побачити по листям, по формі, довжині і ширині круглі. Тут два сорти на цій ділянці. Взагалі, коли в 49-му році садили, було 6 сортів. 3 грузинські і 3 з інших регіонів світу. Подивися, оце зробили вже цієї весни обрізку. Тобто до обрізки він був ще вищий. Це робиться для того, щоб формувалася крона. Вибивалися нові пагани і формувалася отака кулька, яку ми привикли бачити там на Цейлоні, в Індії, на пагорбах. Але на закарпатських пагорбах то безперечно знаменитий вау-ефект. Повірте, на картинці чи на відео і отак наживо різниця відчутна, зелена і дуже атмосферна. Секретна плантація посеред зарослого лісу. Така відчутна атмосфера пригодницького сюжету. Але тут ніякої контрабанди. Суцільна запашна історія.
Років 70 тому чайні плантації над Мукачево були такими широченними, що з них збирали 2,5 тонни чаю на рік. Уявляєте, який потенціал росте? Історія кропітка і почалась ще з 49-го. Завезли не тільки різні сорти з Цейлону, Індії, Георгії, а й топових ботаніків. Все вийшло. А як інакше в такому м'якому кліматі? Утім, якщо згадати, що чаю ці ландшафти ніколи не бачили, це був абсолютний успіх. На жаль, на перших успіхах промислове чаювання в Мукачево і скінчилось. Аж дотепер, коли чай вирішили відродити українські селекціонери. В Закарпатті було 6 таких висадок, і лише біля Мукачева оця прижилася. Вірніше, зараз ми бачимо частинку, тому що основна плантація була на схилі вниз розташована, в бік Мукачева. І, мабуть, та особливість, що вона обернена на південь, з трьох боків закрита лісом, і нахил дає змогу холодному повітрю стікати вниз, то цей клімат підходив до чая, а особливо ґрунт. От ми там бачили отвори, що хтось викопував чайні кусти. Але дуже погана приживаємість. Напевно, що в саду він не прижився. Це мій друг займається цим проєктом. Вони пробували робити черенкування. Менше 2% приживаємість черенків. Тобто, якщо ти прийдеш і вкрадеш пагон чаю звідси, то менше 2%, що він приживеться так, у тебе десь в саду. Так. Тож не спокушайтесь, як навідаєте цю чайну оазу. А ліпше поважайте працю селекціонерів і сходіть на цікаву екскурсію у їх супроводі. Окрім ефектного вигляду, це місце вражає стількома цікавими фактами про рослину і напій, до якого ми звикли, як до води, але про який так мало знаємо. Як от те, що в Мукачево росте чай. І кажуть, це найпівнічніша плантація світу. Цей сорт – локальне селекційне надбання і унікальна помість грузинського і закарпатського чаю. І, до речі, він морозостійкий і може витримати до 30 градусів. Хоча тут практично такого не буває. Я не експерт у сортах, але чаю п'ю більше, ніж води. І, напевне, перша думка тут не тільки в мене – дуже хочеться скуштувати. Це можна зробити виключно в ході екскурсії. Хоча справжній смак цього чаю розкриється з роками. Поки ще тривають експерименти з ферментацією чайного листя. Але нам таки пощастило. Цікавий аромат. Пахне чаєм. Ну, оце таку структуру мають готові чаїнки. Є ще такі скручені. Це під температурою вони набувають такого, як ми бачимо в магазині. А на початку це просто листя. У більшості людей інколи виникає думка, що зелений чай – то це такий сорт, як жовті черешні і червоні черешні, зелений чай і чорний чай. Найкраще цей сорт чаїв підходить під зелені. Найкраще цей сорт чаїв для виробництва чорного чаю. Можна зробити і тот, але найкраще ароматика, органолептика розкривається саме в цьому рецепті. Тому і один сорт, вирощений в Закарпатті, на Цейлоні, в Америці, все одно треба зробити низку експериментів, щоб розкрити найкращий рецепт. Така чайна церемонія в лісі та ще й поряд із чайною плантацією – сама по собі ексклюзивна пригода. Ну, будьмо. За перемогу. За перемогу. Здається, що в таких декораціях будь-який чай буде смачний. Але смак цього листя безумовно особливий, бо made in Ukraine. Тож бережімо це диво. Тим паче, що воно знаходиться на території заповідника. Тому відпочинок тут має бути не лише естетичним, а й свідомим. Закарпатський край – живий мінеральний колодязь. В його надрах з доісторичних часів течуть цілющі дари численних геологічних періодів. В сучасному мінеральному паспорті регіону значиться близько 400 джерел мінеральної води. Це майже 20% всієї мінеральної води України. Тому
чи є сенс дивуватись, що саме тут розміщена величезна кількість різних курортів? Точно ні. А от обрати – так, дуже важко. Я в дитинстві до санаторіїв ставилась, ну, дуже скептично. Можливо, тому, що після радянщини вони були сірі, похмурі, нецікаві, ну, як старі лікарні. Але це не про Закарпаття. Адже тут у санаторії можна одночасно підтягти здоров'я, перезавантажити думки, здійснити стільки цікавих мандрівок, довчити історію і наробити купу цікавих ефектних фото, як без цього. Обрала для нашої мандрівки неймовірну оздоровницю. І, можливо, ви впізнаєте її з першого погляду. Ця шляхетна бруківка серед вікових дерев веде до ошатного палацу Шенборнів. І ця прогулянка уже сама по собі процедура відновлення. Адже з верхів'я старого парку та й лісів, поміж яких більше сотні років тому вмостився колоритний замок, на вас спадають тонни корисного дикого кисню. І певно так задумано, адже вгорі гарантовано перехоплює подих. Заміська мисливська дача Майнського архієпископа, напевне, перевершила сподівання замовників. Замок Шенборнів, що нині зустрічає туристів у колись мисливському, а нині вже в курортному урочищі Берегвар, безумовно вражає своїми формами. Як на мене, взагалі, це один із найкрасивіших таких замкових маєтків Закарпаття. Він доволі камерний, із казково-готичними шпилями і купою архітектурних і навіть астрономічних секретів. Наприклад, кажуть, що у будівлі 365 вікон, стільки, скільки днів у році. Я, чесно, не рахувала, і, можливо, це вже частина історії, але от в чому я точно впевнена, що впродовж всього року і будь-якого сезону цей маєток не втрачає свого шарму. Палац для німецьких вельмож був зведений в кінці 19 століття. Архітектори використали модний на той час неоромантичний стиль і зміксували найбільш колоритні риси романської та готичної архітектури. Кожен елемент у цій красивій будівлі не випадковий. І не тільки функціональний, а й символічний. У кутах палацу чотири вежі, що символізують зиму, весну, літо й осінь. Колись було й 12 виходів, як місяців у році, і 52 кімнати на кожен тиждень. Утім, подальші перебудови цю нумерологію не врахували. Хоча деякі фамільні ознаки замку Шенборна, як то герб графського роду і символічні барельєфи, все ж лишили. Я не раз бувала в цьому замку, але ще ніколи не доводилось відчути цю атмосферу і епоху всередині. Внутрішній інтер'єр мало зберігся, але все ж дещо лишилося. Ось цими масивними сходами, до речі, крокували ще Шенборни. Сходи, бальна зала зі старим каміном, а ще ексклюзивна люстра ручної роботи. Господаря вже давно немає, а цей світильник досі розповідає про нього і про його пристрасті гостям та туристам. Це мелюзина – фея з середньовічних легенд. Напівжінка – напівриба. Якби ж вона знала, що їй у Закарпатті приробили оленячі роги. Але що вдієш, клієнт, як то кажуть, завжди правий. Занурюючись в ошатну історію маєтку Шенборнів, можна легко забути, що ми ж з вами у санаторії, а це його найстарший корпус. І якщо колись цим шляхом курсували любителі мисливства на каретах, то тепер сюди їдуть лікуватися. Лікують серце, судини, діабет і ще багато недугів. А почалася ця цілюща історія з води, яка нібито може повертати молодість.
Санаторну карту для цих угідь завели майже одразу після Другої світової, у 49-му. Тоді, як і тепер, люди сильно потребували відновлення, реабілітації, лікування. І це затишне старе урочище ідеально для цього підійшло. Це й дотепер один з найбільших відпочинкових та лікувальних комплексів Закарпаття. 40 гектарів екологічної гірської місцевості, в основному покритої лісовими масивами, повне живих джерел. Гадаю, їх усіх можна сміливо назвати джерелами молодості. Дуже смачно. Кажуть, туристи не старіють, певно, тому що знають, де воду треба пити. До речі, вода теж була овіяна символізмом. Старе озеро, кажуть, мало риси мапи Австро-Угорщини. Та її час минув, як і час мисливців. Обриси сучасної водойми тепер більше нагадують серце. А там, де колись на тварин полювали, нині виключно залюблюють, годують і фотографують. Та й чудодійна вода напуває не лише гостей, а й усе живе довкола. А це для душі. І це, безумовно, одна із моїх найулюбленіших процедур – оздоровлення природою. А чому ні? Адже довкола санаторію розкинувся і буяє один із найкращих і найстаріших дендропарків Закарпаття. Японські, канадські, іспанські, американські рослини і дерева міцно вчепились в цю мінеральну землю і напуваються нею не одне століття. Кількасотрічні дуби і сосни. Хіба можна знайти на відпочинку кращу компанію? Ну, хіба що самшит, катальпи, канадські ялини, рожеві буки, оцтові та тюльпанові дерева. І ще магнолії усіх відтінків рожевого навесні. Загалом, окрім звичних для цієї кліматичної зони, є ще понад 40 видів рідкісних рослин. Тож, бодай один день у такому живильному раю – це вже тотальне перезавантаження. Але так вам на замітку, якщо колись шенборни приймали тут кілька екіпажів із вельможами, то тепер у санаторії легко можуть розмістити до 500 гостей і відпочиваючих. Тож ви міркуйте і плануйте. А ми далі за течією у самісінький центр Закарпаття. Сила води і в цілющому, і в буквальному сенсі. Про стрімкість гірських річок тут давно складають легенди, і вони правдиві. А ще цю міць споконвіку використовують як рушійну. Дорогою до ще одного місця відновлення заскочимо на Яршавщину і переконаємось. Вода камінь точе і залізо кує. Це така інтерпретація по-закарпатськи, і їй тут понад 300 років. Саме стільки обертається маленьке колоритне колесо в селі Лисичево на річці Лисичанка. Унікальна пам'ятка ковальського ремесла і, направду, інженерне диво. Єдине таке діюче, що лишилось нам у спадок на території не лише України, а й, кажуть, всієї Європи. А нині це ще й особливий музей. І нас з вами тут чекають. Власне, музей «Кузня Гамора» у цьому невеличкому селі – єдиний в Європі, що не просто демонструє старі технології, експонати, а досі діє як місцева кузня і виробляє ексклюзивний сільський інвентар і навіть мистецькі інтер'єрні прикраси. Всі трудові подвиги можна побачити з надвору. Але ж нам цікавий не стільки результат, як сам процес роботи. Ковальська магія коїться у цьому невеличкому амбарі, так само, як і 150 років тому. І це зовсім не та класична картинка, до якої ми всі звикли.
реалістична. Кузня жива. Отак ковалі тут працюють десятки поколінь. До речі, такого молота в своєму житті я ще не бачила. 150 кілограмів. Але невгамовна гірська річка з ним справляється. І саме тому тут завжди дуже гамірно. До речі, це одна з основних версій назви цієї обителі ковальства – Гамора. Лисичинські майстри в ній працюють виключно в парі. Але не тому, що їм потрібна компанія, а тому, що поодинці із віковим механізмом просто не впоратись. Хтось має керувати стихією води і штовхати колесо та здоровезний старий молот, а хтось вправляється з вогнем і гарячим залізом. Нагріває метал до 1200 градусів, робоча температура 400-500, а так він 1200. І проходить дифузія. Бачите, кидає трохи піску, щоб воно зліпилося, і зараз він буде зварювати ухо. Метал становиться аж білий. Раніше ж не було сварочних апаратів, що зварювали в кузні. До речі, аби домовитись із залізом, тут не просто підкидають хмизу. Так само, як і в давнину, використовують автентичну глиняну піч і кілька типів вугілля – дерев'яне і викопне кам'яне. Бенгальські вогники по-закарпатськи. Колись і молотів було більше, та й ковалів на зміні зо півтора десятка. А з ними стільки ж підмайстрів. Вироби звідси розлітались старою Європою до Угорщини, Румунії, Словаччини і навіть на Балкани. Тепер же старенька кузня зменшила оберти, але все ж не втрачає запалу і забезпечує потреби місцевих. Отак на наших з вами очах у полум'ї народжується садова сапка – мотика на місцевий лад. Тепер коваль поставить її і буде останній штрих. Називається глайхати мотику. У нас таке в закарпатському є слово термінології. Глайхати, тобто як заспокоювати, типу що улагоджувати, залагоджувати. Таке слово глайхати. І він тепер буде глайхати мотику. Як я вже повторяв, усі назви і інструменти, і всі фази робіт ми називаємо так, як називали 300 років тому назад, коли прийшли. І по тій технології ми працюємо до сьогоднішнього дня. От щодо технологій, кузня в Лисичеві – спадок місцевих етнічних словаків. Це вони почали тут і кувати, і згодом глайхати. А до цього старенькі колеса Гамори обертали зовсім іншу історію. Колісна конструкція вдвічі старша за кузню. Бо ж першу штучну греблю тут спорудили більш ніж 2,5 століття тому для потужної папірні. Тоді вперше використано силу води, що штовхала 8 валів. Таке велике весло фактично регулює русло річки в цій точці. Цей природно-інженерний винахід геніальний, але дуже капризний, кажуть ковалі. Добре, що робота є, інакше доведеться імпровізувати. А він зогниє, він пропаде. Він пропаде, він одразу нараз гниє, я помалу срезинку, входять і все, і колеса. Ну, то як примерно у вас руска є, є, пишете, пишете, раз кинули, а далі другого робите, раз взяли руску, вона не пише. А це постійна робота. Мо у нас основна тепер хазяйственна. Лиміші, скоби, лопати, гартівки і копачки, виноградні. Це саме основна у нас робота зараз. А далі тепер треба прийти, коні прийдуть, треба підкову зробити, треба то зробити, протягнути. Усякі рази у нас роботи є. А ще дедалі більше ковалів відволікають туристи. Ще пак, такий колорит в самому серці Закарпаття. Майже локація з Ігор Престолів. Тут вам і крижана вода, і полум'я, та й залізний трон невдовзі буде, я чомусь певна. Бо ж окрім екскурсій, тут проводиться щорічний фестиваль ковалів. До речі, майстерністю приборкання металів славляться не лише тут. В сусідньому Перечинському районі вода і метал свого часу утворили цілий напрям лікувального спа. І це вже початок іншої історії на нашому шляху.
вода, безумовно, один із найцінніших скарбів, успадкованих Закарпаттям від природи. Власне, все, що ми бачимо тут тепер, і сформовано водою, а вірніше водами Древнього океану Тетіс, що колись затоплював територію сучасного регіону. Тоді наша Говерла була довго крихітним островом, а в глибинах Древнього моря за 3,5 мільйонів років сформувалася шалена кількість мінералів, мікро- та макроелементів. Вони-то тепер і лікують та відновлюють нас із вами. Ми прибули до безумовно особливого місця, і водоспад Давір сповіщає, що десь поблизу один із найстаріших мінеральних, або, як тут кажуть, квасних курортів Закарпаття. Пішли! Лумшори. Я більш ніж певна, що вам знайома назва цього старого, крихітного, але особливого села. Подейкують, що саме тут, посеред букових та хвойних лісів, на висоті майже 1,5 кілометра над рівнем моря, 400 років тому розпочалась історія природних і цілющих спа. Вода – безперечно символ життя цього екологічно чистого куточка Закарпаття. А цей розкішний каскад місцевих водоспадів – гідрологічне достояння і водночас найкращий гід по тутешніх угіддях. Джерельні лумшорські каскади на річці Туриця стрімко збігають з полонини Руна, що є однією з найбільших полонин українських Карпат і являє собою комплекс високогірних альпійських луків. А тут, внизу, вода вже не просто кришталево-чиста, а природно-мінеральна. В надрах цієї місцевості за мільйони років до нас із вами сформувався прошарок корисного сірководню. Тож, зовні ви бачите курортне село, а там, у глибинах, такий древній завод мінеральних вод. І найкорисніші вони у підігрітому вигляді. Доведено віками. Купання в чанах – це вже така розтиражована візитівка карпатських курортів. Важко знайти такий, де б неможливо було скупатися в цих колоритних гірських купальнях. І щоб ви знали, цей тренд в Україні родом із Лумшор. Ще в 17 столітті місцева знать оздоровлювалась тутешніми квасними водами. І оскільки скупатись в цілющих ваннах можна було за будь-якої погоди і в будь-який сезон, то охочих було дуже багато. Та так, що в сусідньому селі мусили відлити перший чан на 250 літрів, щоб варити туристів гуртом. Ця традиція дожила, як бачите, до наших днів. Хоча перші квасні ванни тут приймали у дерев'яних баняках. Тоді воду підігрівали розкаленим камінням. Згодом вже відлили перші два чани з металу. Один з них, до слова, зберігається аж у Віденському музеї. А стояли перші купелі на цьому самому місці, де розташувались ми з вами. Тож гріх не зануритись. Та поки вода гріється, я все ж перепитаю про безпечність цієї конструкції у пана Михайла. Він не лише приймає у себе туристів, а й відливає чани. Майже так само, як це робили його прадіди. Чан вилитий з човуна. Чому з човуна? Тому що він мало вірогідності, що людина може попектись. Внизу товщина чана 7 сантиметрів і переходить доверху 3 сантиметри. Воно довше нагрівається, але воно потім довше тримає. І внизу викладується камінням. Тобто людина сідає на каміння і вона не може опектися. Перевіримо. Поверхня булькоче, ніби кипить. Але нехай вас це не лякає. Адже, пам'ятаєте, вода насичена сірководним. І в моєму чані вона зі свердловини із глибини 220 метрів. Багато хто з туристів називає цю процедуру репетицією пекла. І щось тому є. Ви у казані, під казаном багаття, і хтось постійно докидає хмизу. Але не хвилюйтесь, ніхто не намагається вас зварити. Суцільний релакс і оздоровлення. Залежно від можливостей, віку і побажань. Якщо порівняти зі звичайною ванною, то відчуття кардинально різняться. Ця вода ніби поколює кожен м'яз і розганяє кров. Та
так омолоджується шкіра, оновлюється нервова система, імунна, цілий кухоль корисних бонусів від такого відпочинку. Напевне, якщо порахувати кількість гостей, що прагнуть відчути силу відновлення місцевої води, то вона в десятки разів перевершить кількість тутешніх жителів. Їх тут менше сотні. Тож краще попередньо записатись на квасні купання. І неодмінно після випити ароматного трав'яного чаю. Це вже загальна карпатська спа-традиція. А нам час відпочити і рушимо далі шляхом відновлення. Якщо у попередніх оздоровницях цілющу воду дбайливо підігрівають господарі, то на цьому бальнеологічному курорті градус тримають самі вулканічні надра. В будь-яку пору і за будь-якої погоди. Закарпаття – суцільний цілющий гейзер. І це саме той випадок, коли можна обійтися без метафор. І чим глибше я занурююсь в цю тему, тим більше розумію, що так було задумано. А цей край просто створений природою для оздоровлення. Ми на Берегівщині, і саме тут розташований один із найтоповіших бальнеологічних термальних курортів регіону – у селі Косонь. Хоча так його називають місцеві жителі. А для більшості туристів ця місцина знайома як Косино. Взагалі-то лікувальні властивості термальних вод почали застосовувати ще за часів Римської імперії. А у Косоні є своя ексклюзивна історія. У 80-х роках минулого століття геологи шукали тут нафтові родовища. Але випадково натрапили на інше природне золото. Та це був лише початок. Знамениті терми Косино важко не впізнати, адже їх ефектні фонтани нині прикрашають чимало туристичних буклетів і мап. Але тільки прибувши сюди, можна реально скупатися у пиві, вині чи каві, то вже на ваш вибір. Звичайно, це туристична принада, але все ж вода в ці басейни лється з масивних ефектних скульптур. І вона, до речі, особлива, адже подається сюди з глибини більш ніж кілометра. До слова, на території є дуже корисні таблиці і пам'ятки. Взагалі, оздоровчо-рекреаційний комплекс розташувався прямісінько на шлейфі залягання мінеральних вод, що тягнеться через половину Європи. Ці мінеральні підземні батареї підігрівають Австрію, Швейцарію, Францію, Італію, Іспанію, Сербію, Хорватію і майже весь Балканський півострів. Ну і наш Берегівський район Закарпаття. Але дійсно, окрім комфортної температури, це справді жива вода. У куполі Косино вона надходить з трьох джерел. І кожне з них відрізняється своєю температурою та хімічним складом і містить стільки активних інгредієнтів, як то залізо, кальцій, цинк, хром, магній. Та ці мінерали, певно, видніються у лабораторії. А з наочного я помітила у басейнах туристів дуже різного віку. І це вже відповідні питання до лікарів. Вони на території знаходяться постійно. Вікових обмежень у купанні в термальній воді немає. Час перебування в воді – 15-20 хвилин з послідуючою перервою. Температура води – 35-36 градусів, у чанах – 40-42 градуси. Вода, яка вибуває із свердловини, така і на виході залишається. З таким же складом і мікроелементами. Термальна вода Косинського джерела діє на організм загальнооздоровче і має широченний список показань від зміцнення нервової та серцево-судинної системи та відновлення функції щитоподібної залози і до нормалізації цукру та виведення холестерину з організму. Варто лише пам'ятати про дозування процедур. Є, звісно, і протипоказання, однак тут вас одразу про це повідомлять.
Окрім того, є компроміси. До прикладу, можна у таких от ваннах Кнайпа занурювати лише гомілкостопи. Косино – повноцінний, комплексний і, безумовно, зразковий курорт. А вже ж, окрім терм, тут є де просто порелаксувати. А це показано всім. І якщо влітку термальні води ваблять хіба тих, кому потрібно по здоров'ю, то для решти тут є звичайні басейни і один з найбільших в регіоні аквапарків. А ще тут неймовірно красива територія із непідробним шармом. Головна будівля і локальний готель оздоблені в розкішних традиціях старої Австро-Угорщини і дуже витримані. Вежі з гострими шпилями, білосніжний фасад зовні, натуральне дерево, суцільний блиск та оксамит всередині. Як в музеї, чесне слово. Не знаю, як у гостей в басейнах, а в мене навіть від споглядання на ці купання шалено розігрався апетит. І тут можна втамувати не лише фізичний голод, а й гастрономічний інтерес. Звідси до кордону з Угорщиною всього кілька кілометрів, тому чому б не тут скуштувати страви сусідньої країни? Тим паче вони так прижилися на закарпатських кухнях. Що сказати, все це дуже смачно і естетично. І залежно від абонементу, тричі на день у вигляді шведського столу. Як в Єгипті та Туреччині. Тільки вдома. Знаєте, мене окрім всієї безумовної користі вражає інфраструктура цього курорту. Тут красиво і гостинно для всіх категорій гостей, залежно від можливостей і віку. І все це доступно будь-якого сезону. Такий величезний лікувальний аквапарк. А ще чудовий приклад, адже мирне майбутнє України за туризмом. Це не просто мрія. І ми зараз тільки про мінеральну воду. От просто порахуємо. 32 із 36 різних її типів, що зустрічаються в Україні, можна знайти в межах Закарпаття. І це не диво якесь, а геологічні особливості Карпат. Це вони зумовили такий складний і різноманітний хімічний склад місцевих корисних родовищ. І їм у кожному районі знайшли своє застосування. Здається, впродовж цього маршруту ми оздоровились на рік вперед і склали чудовий план для наших оборонців. Тож з новими силами прямуємо далі. Бо вода – це життя, а життя тут в стількох формах. Закарпаття – безумовно особливий регіон, де ніколи не було зоопарків в їх класичному розумінні. Жити в гармонії з природою і ділити з нею рідну землю – це така локальна філософія. Тому тут популярні і розвинені чудові екопарки, контактні ферми, що навчають поваги і любові до навколишнього світу. Адже відновлення потребує не лише тіло. І у нас на маршруті саме таке місце, де буквально реанімують свідомість та зцілюють душу. І де працюють наймиліші психологи. У селі Горінчево розташовано екологічне ранчо, що нараховує зо два десятка видів диких і свійських тварин та екзотичних птахів, що тут давно і навпрочуд гармонійно співіснують
та щодня зустрічають гостей звідусіль. Дивіться, хто нас тут чекає. Добрий ранок. Не бійтесь. Ну. Привіт. Привіт. В кого такий мокрий носик? Не бійся. А так. Напевне, їм не сподобався мій капелюх. Чи може тому, що я з порожніми руками в гості прийшла? Але олені сьогодні не в настрої. Не стала я з'ясовувати і наполягати, аби не налякати цих молоденьких красенів. Утім, так от милуватися ними можна необмежену кількість часу. В різний час поміж Карпатських гір знаходили останки шаблезубих тигрів, мамонтів, акул. 100 років тому навіть відкопали шерстистого носорога і гігантського оленя. Про динозаврів я вже вам розповідала. І хоч сучасний світ Закарпаття не такий грізний, та все ж, як і тоді, тепер тут приживаються, здавалось би, зовсім нетипові види. Ну, гляньте, як цей променадний двір під квітучими вишнями і яблунями по-сусідськи ділять гуси та кури, кролі та індики, метушливі цесарки, ошатні короновані павичі і нащадок закарпатських тигрів. Приватні вілли. Я б і сама так жила посеред зелених гір. Тому прекрасно розумію пана Василя, що, власне, і зібрав у цих пейзажах таку розмаїту братію. Хоча, знаєте, це ще й унікальна особиста історія. Вона про те, як спортсмен, чемпіон зі змішаних бойових мистецтв, перевернув догори дригом своє життя. В кожній роботі є свої труднощі, особливо у фермерському господарстві. Це, ну, без труднощів не можна. Але, ну, ми такі люди, українці, що чим більше трудно буває, тим нас майкріпить. Тим ми більше хочемо розвивати наш край туристичний. Я сам з цього села і прийшов тут на цю ферму. Вона була вся розвалена, вона була вся розтягнута. І я думаю, господи, що тут робити? Ну, що би зробив таке, щоб було всім гарно, красиво і полезно. Рішив зайнятися буйволами. Привіг одного буйвола. І так зараз до такого стада, до 56. Потім до буйволів вже думаю, ну от тут би пасувало олень, тут би пасував страус, тут би пасував павлін, от манголиці щось мене зацікавили, тобто такі поросятка, дикі кабанчики. Ну це ще не конець. Сучасна екоферма – це красиво і приємно для гостей. Але дійсно, неабияка праця для її опікунів. Адже до кожної птахи чи тварини має бути свій підхід. У всіх свій раціон. Лише буйволини й норов чого вартий. Вони самі вирішують, яким буде розпорядок дня і коли та куди їм варто піти смакувати травицею. А ще, незважаючи на свою кремезність, вони дуже чутливі до хвороб. Та в дбайливих руках сучасних фермерів ця популяція відроджується на Закарпатті. Але це ще не все, чим вас здивують у Горінчево. Саме на ранчо посеред гірської долини варто побачити їх. Ой, добрий день. Боже, які вони кудлаті. Ой. Який же розкішний чуб! Ну це просто завивка від природи! Не знаю, як для вас, а для мене це перша зустріч із гірськими волохатими свиньми. І це таки по-справжньому дитячі емоції. Хіба можна пройти повз ці кучері? Якби я побачила мангалицю десь в дикому середовищі, на полонині, то, певне, подумала б, що це овечка. Хоча деякі фермери дійсно називають їх овечами. Ну, погляньте, от кого ні москалям, ні іншим народам світу не налякати відімкненням опалення. У них своя тепломережа, цілодобова і природня. Мангалиця – це така штучна і вдала помість середземноморської домашньої свині і карпатського вепра.
Вивели цих волохатих свинок ще в 19 столітті в Австро-Угорщині. Продовж сотні років відтоді вони були дуже популярними в Закарпатті. Фермери, кажуть, вирощували до 30 тисяч голів. Але за радянщини тут можна і не продовжувати. Влада умисно нищила мангалиць, а власників, як і решту працьовитих господарів в Україні, називали куркулями, ворогами народу. Та союзу немає. І не буде. А мангалиці тепер знову на своєму місці. Як і решта особливих жителів цього райського куточка заквітченої Хущини. Тож неодмінно плануйте родинний урок фермерства і поваги до природи. Бо хіба така краса не заслуговує дбайливого ставлення? Закарпаття – край парадоксів, в якому можливо все, навіть якщо одне суперечить іншому. От, наприклад, біля Ужгорода є село Пало, яке географічно найбільш віддалене від Світового океану. На мапі близько 700 кілометрів. Але водночас в іншому куточку регіону є своє локальне Закарпатське море. І, звичайно, назва романтична та й вода не солона, але узбережжя цілком реальне. Закарпатське море, або на мапі Вільшанське водосховище, як і решта усіх таких гідротехнічних споруд в Україні, має річкове походження і знаходиться в долині річок Теребля та притоки Тиси Ріки у верхів'ї Хуського району. Аби наповнити водосховище гірськими водами, 70 років тому інженерам довелось прокопати майже 4-кілометровий тунель вгорі, що досі жене сюди води заповідних джерел. А ще ця водойма безумовно має особливе оздоблення, бо її широченне дзеркало лежить прямо посеред Синевирського національного парку. Ці атмосферні краєвиди неодмінно супроводжуватимуть вас дорогою, що веде до популярних туристичних локацій поза перевалом. А ми сьогодні тут не проїздом і маємо нагоду побачити море з усіх дозволених ракурсів. Закарпатське море хоч і штучне, але все ж є найбільшою водоймою регіону, бо простягається вздовж аж на 10 кілометрів. І якщо навіть не брати до уваги його стратегічну функцію, то це просто красиво на фоні гір і зарослих берегів. А ще з цього року офіційно це ландшафтний заказник, тож ніякого сміття. Хоча, направду, зі сміття і почалась історія цього природоохоронного об'єкту. Але навіть не так, не зі сміття, а із людської свідомості. Історія ця вже відома далеко за межами Закарпаття і назавжди вписана в ці краєвиди і в їх майбутнє. І розповісти мені, а заразом показати наочно, новий заказник згодився той, хто, власне, й доклав зусиль до його створення. Руслан з гордістю ділиться реальним прикладом, що ініціювали його друзі. Родину Жуків, каже, нині знає кожен житель Закарпаття. Спочатку як екоактивістів, а згодом вже як сім'ю загиблого за Україну героя. Його товариші Роман та Олена ще до масштабної війни якось просто заскочили сюди помилуватись узбережжям. Утім, ледь розгледіли красу поміж багаторічного сміття, що неслось сюди з навколишніх сіл. Вирішили взяти, покликати друзів. Наступного разу покликали друзів друзів і тим самим почали прибирати, рятувати це місце, відновлювати. Але це не тільки от питання, якби стосується саме мусора, прибирання берегів. Це стосується того, що це унікальне от місце саме по природі. Довкола більша частина цих гір – це є національний парк Синевир. Загальна територія заказника – це 90 гектарів, там трошки з хвостиком. Це от входить берег біля водосховища. Це от багато галявин, які от по цим горам знаходяться, які не входили за певних причин до національного парку. Створити заказник було важко, але варто.
Тепер це не просто запис в реєстрі, а природоохоронна територія і місце, що об'єднує українців. Екопікніки в певні дати збирають на цьому і протилежному березі сотні особливих людей зі всієї країни. Тонни посортованого сміття ви вже ніколи, сподіваюсь, тут не побачите. А от краєвиди точно зруйнують рамки вашої буденності. Не буду порівнювати їх із Шотландією чи Ісландією, як тут прийнято в туристів, бо картини, що малює тутешня природа, абсолютно ексклюзивні і наші, карпатські. А наша з вами головна місія – не нашкодити. Досвідчені гіди радять відвідати Вільшанське водосховище в період танення снігу чи рясних дощів, тоді море стає найбільш повноводним. Але, як на мене, ця місцина прекрасна за будь-якої пори. Її тотальна тиша буквально поглинає весь шквал негативних емоцій. Випробувано на собі. Ретрит і медитації – ідеальний варіант відпочинку на березі Закарпатського моря. Бо все ж таки не забудьте, що ви біля красивого, але стратегічного об'єкту. І купатись та рибалити тут заборонено. Тож плануйте свідомо, а ми рушаємо далі за живильною силою води. Вода, воістину, один із головних архітекторів Карпатських гір. І доказів тому є стільки, що нам, певно, не вистачить життя, аби тільки знайти і побачити усі. Та в нас на сьогодні є промаркований маршрут. І, безперечно, унікальні природні артефакти на цьому шляху. Отже, Тячівський район. Десь там, поміж горбів пишного угольсько-широколужанського масиву, у Карпатському біосферному заповіднику розташувався найширший печерний комплекс регіону. І одна з найбільших печер українських Карпат – Дружба. За 1,5 кілометра її вже видно. Ну, як видно. Вірніше, помітно огорожу для тварин і необачних туристів довкола. Печера «Дружба» – саме та, де потрібні надійні друзі і страховка, спецпорядження, а ще офіційний дозвіл від заповідника. Це карстове утворення не з легких. Фактично, зовні це така діра в скелі, а печера там на глибині 23 метри. Для туристів вона недоступна, лише для науковців. Хоча й вони зараз туди не навідуються, адже там внизу мешкають десяток видів червонокнижних кажанів. І зараз вони тільки прокидаються. Печера «Дружба» сягає кілометра довжини у своїх глибинах і оздобила всередині справжній скульптурний салон. Там і сталактити, і сталагміти, і навіть сталагмати – це коли й ті, і інші зростаються. Їх утворює кальцій, який вода вимиває із вапнякових стін. Але, повторюсь, все це надзвичайно цінне наукове середовище. Ну і спуск дуже небезпечний та має бути дозвіл. Та не засмучуйтесь, адже ми у найбільш печерній точці українських Карпат. Принаймні так кажуть тутешні геологи. Тож відкриття попереду. Підйом лісом крутий і, так вам скажу, у дощову пору для витривалих. Але нашу жагу пригод глиною не злякаєш. Тим паче місцеві лісівники дбайливо облаштували для нас зони відпочинку. Ну, відпочили, рушили далі. До верхів'я ще зо 3 кілометра. Але будьте уважні, ці печери ховаються у зарослому гіллі та червонокнижних квітах.
На території Угольського масиву нині розташовано за 30 карстових печер. І це тільки ті, що відомі нині спелеологам. Вони дуже різні за розмірами, всі вимиті водами і в більшості непрохідні. Є такі, до яких навідуються туристи, а є й дикі. Ось ця, наприклад, навіть не має назви як такої, але дуже нагадує чиюсь нору. Тутешні печери – не довбанки перших людей, а результат єдної роботи водяної та вітрової ерозії у карстових скелях. І десь там, уже зовсім близько, розташувалась несумнівно одна з найефектніших геологічних пам'яток країни – так званий Карстовий міст. Тож знову занурюємось у прадавній ліс і далі рушаємо одним із культових маршрутів – вздовж мармуризованих вапняків юрського періоду. Була така традиція у давніх римлян – будувати тріумфальні арки. Вона прижилася практично в усіх країнах Європи. Але наша Закарпатська безперечно перевершила усі архітектурні шедеври. Знаєте чому? Бо наша природа створила її на дні давнього моря, а це від 10 до сотні мільйонів років тому. Тому цілком ймовірно, що першими сухопутними туристами біля цієї арки чи тоді скелі були динозаври. А згодом гірський вітер і вода надали їй таких от гнучких рис. Дивовижні емоції, коли стоїш перед нею наживо. І повірте, жодне із найпрофесійніших фото не передасть вам її реального масштабу. Мене тепер зовсім не дивує той факт, що 500 років тому, коли християнство відзначало своє півторасотріччя, тут у самому серці Європи процвітав культ язичників, що вклонялися сонцю. Кажуть, на Карстовому мості знаходилося старе капище. І про це свідчать історичні місцеві архіви і знайдені тут артефакти. Чесно, я їх не бачила. Але беззаперечно, це місце пронизане шаленою природною магією. Сказати, що я вражена, ніби нічого не сказати. Углянські печерні скульптури – справжній музей природознавства. Вони надзвичайно різноманітні за своєю структурою та площею і кількістю поверхів. А ще вони досі продовжують формуватись. Ви теж помітите? Придивіться, арка мироточить! Просочуючись під землею по тріщинах, дощові і талі води, насичені вуглекислотою, розчиняють вапняк і утворюють у ґрунті нові пустоти. Тож ці ландшафти древні, але досі живі. Такі дива. Дива у Закарпатті творить не лише природа, а й самі жителі, віками оберігаючи тут старі традиції. Так, апетит розгулявся. І це саме той напрям, де вас не залишать голодним, куди б вас не закинуло. Але ми вибагливі, ну і вже запрошені на Рахівщину.
Мандрівка Закарпаттям – це всесезонний гастрономічний фестиваль народів світу. І це не дивно, адже цей край сформований мультикультурно. І попри всі історичні повороти, він зберіг свою толерантність до різних етнічних груп, що тут жили і живуть донині. А це зо 30 різних національностей. Тому локальна кухня нагадує мені такий особливий мішечок барвистих і духмяних спецій. А складаючи гастротур регіоном, варто об'їхати його весь. А краще куштувати локальні страви скрізь, де б ви не опинились, бо пригощатимуть по-різному. Ми сьогодні на особливо смачній точці цієї мапи – у Великому Бичкові. І це закарпатська столиця голубців. Ми не бачились більше 5 років, а ця картинка ніби застигла у часі. Барвистий стрій господинь, розпалене багаття, народні сердечні співи і вони. Безкінечні мисочки із листям та начинкою для легендарних голубців. Йой, які ж ви красиві! Направду, мені здається, що той без голубців смачно виглядає. Але дійсно, найкращі господині громади зібрались, щоб показати нам з вами унікальне таїнство створення цієї смакоти. Ласкаво просимо. Ой, до нас Боже! Чесно кажучи, тут вже так пахне голубцями, що я трохи розгубила всі свої заготовлені питання. Але спокійно, все за планом. І перш ніж куштувати, вивідаємо гастрономічні секрети в цього колоритного жіноцтва. Ви знаєте, пані Анно, я тут у вас уже проходила, власне, практику, але то така майстерність, яку не гріх повторити, як це робити. Як правильно закручувати бичківські голубці? Вони особливі. Вони і красиві, і смачні, і кидаєш у рот, кидаєш, кінця краю нема. Правильності нема, кожна хазяйка закручує по-своєму. Одна з одного кінця починає, друга з другого. Різні методи. Берете великий лист, потім той великий лист наполовину, потім його ще наполовину, і ще наполовину, ще на четвертину, на манюсінькі такі листочки. Нарвали жіночки, наготували собі капусточку, приготували фарш. Фарші у нас є дуже різноманітні. Це з м'ясом, свадьбові обов'язково мусить бути м'ясо. Має бути якийсь стандарт, я бачила, що ви якось міряєте їх. Якщо вже жінки хочуть точно такі манюсенькі, ну зараз попробуємо, поміряємо. От, точно ага. Як мій мізинчик. Прямо рівно. Так і бачу, як господині збираються і гуртом міряють свої крученики. Та жарти жартами, а це традиція. І тут розмір дійсно має значення. Адже такий ювелірний формат символізує вправність та працьовитість господині. Без таких крихітних голубчиків не обходиться жодне весілля. Але це тільки один з видів. У Великому Бичкові кажуть, якщо господиня не приготувала голубці на свято, то родина залишиться голодною. Хоча, направду, з такою кількістю їх варіацій тут, певно, щодня свято. А ще не прийнято їх варити у скромній каструльці. Якщо готувати, то вже цілий казан. Взагалі-то голубці, або на місцевий манер голубці, оселилися у кулінарних книгах різних країн світу. Грецький, казахський, турецький, східноєвропейський. Але навряд чи ви знайдете однакові. Вони всі мають локальний особливий смак. Навіть в Україні немає загального традиційного рецепту. Та й українські голубці вирізняються залежно від регіону, розміром, начинками і навіть правилами куштування. Але бичківська громада Закарпаття обігнала усі країни і регіони ще й кількістю та об'ємами. До речі, тутешній смачний символ нині буквально захищає Україну, адже регулярно підсилює наших оборонців у всіх напрямках. Пані Олю, я направду розумію, що бичківські голубці увібрали в себе смаки багатьох націй – румунський, угорський, можливо, польський, звичайно, український.
Але чому саме голубці так смакують тут? От як вони тут з'явились? Ну, напевно, ніхто вам не скаже, коли виникли голубці саме у Великому Бочкові. Тому що бочківляни, відколи себе пам'ятають, відтоді вони і смакують цією чудовою стравою. Ми цікавилися походженням цієї страви. І, як з'ясувалося, колись давно голубів готували на вертелі. І щоб вони не пригоріли, їх замотували в капустяний лист. Ну, і пізніше в капустяний лист почали замотувати інші начинки. Але якщо ви спитаєте бочківців, звідки прийшла ця страва, вони вам обов'язково скажуть, вона народилася тут, тому що так, як готують в Бочкові голубці, мабуть, не готують ніде в світі. Порахувати кількість господинь, що вправно ліплять голубці у бичківських межах, досить легко. Для того, кажуть мої майстрині, варто порахувати усі дори, господинь і майбутніх господинь у них. Бо крутити голубці тут починають змалечку. Та скільки б дворів ви не обійшли, в кожному вони будуть хоч і традиційні, але свої особливі. А ще врахуйте національні смаки. От нині наша столиця голубців досі базується прямісінько на кордоні з Румунією. І це напряму впливає на смакові якості. А ще тут вправно крутять гострі угорські, пікантні ромські голубці і навіть веганські з грибами. Весільні, класичні, ліниві, із листям капусти, буряку, хрону. Усі види начинок навіть не буду намагатися перерахувати. Краще приїхати і скуштувати ці знамениті бичківські голубці. Але врахуйте, що минулого разу я була, їх було 25 видів, а тепер вже 50. Дуже страшно за фігуру, але цікавість переважає. Словом, такий от приблизний рецепт. До бичківського стандарту додати етнічний смак, вподобання господині, ну і сезон. Найширший асортимент тут, певно, влітку. Тоді-то тут у мирний час проводять найситніший голубцевий фестиваль країни. Але й без нього вас тут завжди пригостять. І знайте, що коштуватимете не просто смачну страву, а гастрономічний символ України. Бо голубці віднині офіційно визнані нематеріальною культурною спадщиною. А ми вже так наїлися, що саме час ці калорії загубити поміж горами. Магічний ранок і ще більш вражаючим сьогодні буде день. Адже ми з вами рушаємо туди, де народжуються ті самі знамениті цілющі джерела. І де поміж хмар вирішується, яким сьогодні буде настрій у погоди. Адже незважаючи на те, що ми у Закарпатті, лише 25% території цього регіону лежить на рівнині в низовині, а більшість всіяна розкішними і одними із найзеленіших гір в Європі. І сьогодні на нас чекають соковиті і просторі краєвиди Свидовецького масиву. Свидовецький хребет є третім за висотою після Чорногори та Мармароського. І ця масивна природна скульптура несумнівно одна з наймальовничіших в українських Карпатах. Вигини Свидовця розташовані поруч з кам'янистими горганами на південному сході Карпатського високогір'я і чарують своїм кардинально іншим ландшафтом та ніби прогулянковими терасами. Утім, даруйте мої перестороги, а я нагадаю, якими прохідними і промаркованими не були гірські шляхи, вони гірські. А гори – це окрема і дуже характерна стихія за будь-якого сезону. Тож краще мати надійного провідника. І для нас це історія не лише про безпеку, а й завжди про теплу компанію. Я, направду, в тому і не сумнівалася, але тепер вже точно бачу, хто нам розігнав хмари. Добрий день! Вітаю, пан Петро, рада бачити. Я вас дуже радий бачити. Знаю, куди ми сьогодні рушаємо, але яким шляхом, то для мене загадка. Ну, як завжди, сюрприз. Але ми не на простому місці тепер. Ми на роздоріжжі Закарпатського туристичного шляху. Ця сторона – це Свідовецький масив і його частина, а це Чорногірський. Внизу село Кваси – це перехід на Чорногірський хребет. А вся ця місцевість називається урочище Тростянець. І ми прямуємо до самої високої вершини Свідовецького хребта – Близниць. До верхів'я від курортних мінеральних квасів близько 10 кілометрів.
пан Петро у своїй щасливій крисані з пером, а це вже запорука успіху. А ще я певна і з найкрасивішим маршрутом. Інакших в нього просто немає. Тож поступово набираємо висоту. Свидовець – надзвичайно популярний шлях для гірських туристів. А локальні провідники взагалі порівнюють його із живим організмом. Він має норовистий характер, можливо тому, що на нашому шляху чимало затухлих древніх вулканів. А ще щороку ця гряда буяє дикою реліктовою рослинністю. От зараз можемо бачити традиції сезонного килимарства. Шафрани Гейфеля, більш знайомі нам як крокуси, або на місцевий лад брендуші, першими тут сповіщають про прихід весни. Вони не бояться снігу і буквально заливають схили бузковими фарбами. А як пощастить, то побачите серед весняних прогалин й особливі білосніжні. Видовець дуже вирізняється своєю зовнішністю. Якщо на Чорногорі ви поступово переходите від полонин до лісу, потім до кам'янистих відрогів, чагарників, знову пірнаєте в зарості і лиш згодом відкривається простір, то на Свидовці у горі ваш погляд зупиняють хіба поодинокі купки ялин. У міжсезоння тут в свої володіння вступають ураганні вітри. Тому в цей час на висотах дуже неспокійно. І, ймовірно, тому хребет такий вільний. Але ця особливість гірського масиву і робить його краєвиди особливими і вабить митців. Гори-близниці розташовані на східному боці Свидовця, і це найвища точка масиву. Направду, назва їх виправдана і природня, адже вони дійсно схожі одна на одну і висотою, і формою, і навіть рослинністю на схилах. Тут можна побачити дійсно рідкісні види, такі як символ карпатських оборонців України, гірський едельвейс, або альпійські айстри, та цілий список особливих видів рослин, що можна знайти у нас тільки тут. Або тільки в таких умовах. Звісна річ, ви можете і маєте побачити заповідну долину нарцисів під Хустом. Але уявляєте, що невдовзі цими квітами, ніби святковою хусткою, будуть огорнуті ці безкінечні обрії на Свидовці. Та перш ніж зійде сніг і ці золотаві пишні пасма знову стануть зеленими, хребет дбайливо береже торішні дари природи. Тож уважно дивіться під ноги. Нарцисів ще немає, але я бачу, що є що їсти тут. Да, брусниця залишилася з осені. Вона замерзла, тепер відтаяла. І, до речі, вона дуже смачненька. Десерт природної заморозки. І правда, важко втриматись. Нехай пробачать нас косулі, олені, дикі кабанчики і ведмеді. Навесні торішня брусниця їм дуже смакує. Для них ці заповідні пагорби і зберігають свої припаси. І тут мова вже не тільки про особливості наших гір, а й про заповідну карту світу. Адже цей хребет є природоохоронною територією міжнародного значення і частиною Смарагдової мережі Європи. І я абсолютно згодна з нашим провідником. Ці краєвиди самі налаштовують на гідний відпочинок. Не той, що шрамує і ранить природу масивними колесами. Красу гір варто заслужити.
Тут треба брати палатку, трекінгові палки і йти. Іти, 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 іти. І на кожному кроці ви побачите щось нове, щось унікальне. Тут не тронута природа. Тут мало хто ходить, і тому цей хребет любить тишу. Тут тисячі гектарів полонин, багато озер на цьому хребті, унікальних озер. І такого ви ніде більше не побачите. Під ногами, кругом, на 360 градусів. Тут все тут унікально, все красиво. Тут треба милуватися, тут треба уєдінятися з тишею. Тут треба відпочивати від того великого міста, від тої суєти. Тут треба дихати і тут треба жити. До речі, дійсно, ця сніжна ковдра напуває найгарніші високогірні льодовикові озера України. Їх тут аж 9. І ще купа природних водоспадів та джерел. Тож ми точно до них повернемось влітку. А поки гляньте на цей краєвид. Це завжди такий хвилюючий момент. Ну так, да, вершина. Вершина Малої Близниці. 1872 метри над рівнем моря. А там велика. Там велика. 1883. Звідси відкривається вся панорама Свідовецького хребта. Подивіться туди. Там і жандарми видно. І Темпору, Апицьку. І туди далі. Видимість сьогодні аж приблизно до Хуста. 100 кілометрів точно звідси. Нам завжди щастить з погодою. Шляпа. Діло в шляпі. Я знала, що ви мольфар. Я нікому не признаюся. Окрім жартів, на вершині майже штиль. Це дійсно містична рідкість у міжсезоння. Свидовець зустрічає тепло. А ще з його піку відкриваються найвищі маківки українських Карпат. Говерла, Петрос, Піп-Іван Чорногірський. Вся ця картина змушує застигнути. Неймовірно красивий фінал маршруту і точно початок нової історії. Вона обережно збирає дощі у древні озера, залишені льодовиками. Вона жене додолу стрімкі потоки і напуває старі долини. Вона прокладає дороги для своїх цілющих джерел найціннішими мінеральними ґрунтами. Це не якась там міфічна чаша Грааля. Це наша рідна земля. Це Закарпаття, оплетене дикими серпантинами і повне розради. Бережімо! Гартуймо сили до перемоги і, попри все, відкриваємо Україну. Бо вона того варта!